Спецпризначенці розмістили відео, на якому відображено ліквідацію російського зенітно-ракетного комплексу ОСА на півдні України, використовуючи ракетну систему зенітного вогню ХИМАС. Відео поширив 73-й морський центр спеціальних сил імені Кошового отамана Антіна Головатого при силах спеціальних операцій Збройних сил України. За слів оперативників, під час проведення розвідки на південному напрямку екіпаж безпілотного літального апарату 73-го морського центру спеціальних сил виявив зенітно-ракетний комплекс ОСА, яким противник оперував проти українських військ. Оператори спеціальних сил скерували вогонь ракетно-артилерійського підрозділу Збройних сил України з вогневої установки Химас по ворожій цілі. Незважаючи на складні умови та обмежену видимість, Зенітно ракетний комплекс противника було повністю знищено внаслідок проведеного удару.